Триває будівництво міжнародної академічної школи Одеса. Напередодні хід робіт проінспектував ініціатор появи незвичайного навчального закладу в Одесі Сергій Ківалов. Практично готові навчальні корпуси, кіноконцерт-холи, танцювальний зал на 1000 місць, їдальня на 700 посадочних місць і критий спортивний комплекс з басейном на 6 доріжок. Там зараз закінчуються облицювальні роботи. Вже пройдено гідровипробування всієї системи, яка включає в себе пристрій очищення фільтрів італійського виробництва. Басейн зможуть відвідувати не тільки учні міжнародної академічної школи Одеса, а й діти з інших шкіл. Посмотрите, какая плитка подобрана, как красиво все, отделка идет. Вот здесь этот большой бассейн для школьников, а для первого-второго класса вот здесь бассейн. Для самых маленьких бассейн должен быть не более 60-70 сантиметров воды. Как вырастут, перейдут сюда. Это объект социальный, будут пользоваться все жители нашего города. Потому что здесь будут проходить разные соревнования, все, что связано будет с плаванием. А это, наверное, самое важное, что укрепляет здоровье ребенка. І в басейні, і в величезній спортивній залі завжди буде комфортна температура. Цьому сприяє сучасна котельня, яка складається з 12 незалежних модулів. Вони підключаються в міру необхідності, що дозволяє не витрачати зайві обсяги природного газу. Завдяки енергоефективним системам заощадження при будівництві школи втрати тепла мінімізовані. Навіть в найхолодніше погоду котельня забезпечить комфортною температурою майбутніх учнів. Також передбачені додаткові системи опалення і подачі тепла для обігріву. Самое важное, что здесь мы используем последние технологии отопления зала. Вот 25 градусов мы выставляем. Можно отключать полностью батареи, инфракрасные лучи будут нагревать стены, пол, стекла. И здесь будет одинаковая температура. Вот эта технология, в которую я верю. И которую будем использовать здесь мы впервые в Одессе. Я хочу, чтобы эта технология харьковчан пошла в целом по всей Украине. Здесь мультифункциональная такая будет спортивная площадка. Как вы, это, наверное, будет очень, ну, очень важно, очень интересно, чтобы так можно как и футбол, так и баскетбол. Ну, вот зимой, чтобы можно было играть летом. Будет открытая спортивная площадка. Очень важно, чтобы вот, прививать любовь к спорту с самого, наверное, малого возраста. И вот, чтобы была возможность в теплых, хороших условиях у детей заниматься спортом. Зараз будівельники активно займаються благоустроєм території школи. Перший етап вже завершено. Готова бетонна подушка, проведені всі необхідні комунікації для освітлення території та для краплинного поливу до клумби, де незабаром з'являться дерева і квіти. Для початку другого етапу благоустрою замовили граніт. До речі, граніт використають для укладання малюнка в 3D-моделі. Подібного в Україні ще не робили. Данный вид впервые будет использоваться в Украине, так как в гранитном благоустройстве здесь будем использовать 3D-модель. И после выполнения всех работ я с уверенностью могу сказать, что это будет первым объектом в Украине и эксклюзивным. Гранит используется в форме ромба трех цветов. При использовании этих трех цветов создается эффект 3D. То есть после того, как мы его уложим, можно будет вам здесь пройтись, и вы увидите, как это все выглядит вживую. Завершується оформлення двох храмів при школі – верхнього і нижнього. Нижній храм носить ім'я апостола-євангеліста Іоанна Богослова. Він виконаний у візантійському канонічному стилі. Верхні названі на честь преподобного Сергія Радонезького. Храм виконаний в стилі бароко з використанням академічного розпису. Храм в честь Іоанна Богослова, який є нижнім храмом цього комплексу, він вже практично завершений. Розпись в каноні, вона виконана. Іконописець делает уже последні штрихи. Ми готуємося к викладці пола, который буде і в мраморі, і в керамограніті. І ми готуємося, якщо Бог дасть і сподобить, все-таки на Рождество послужити службу. Ми прилагаємо всі усилля для того, щоб радость о рожденном Богом младенце, вона коснулась і этой школі, в которой будуть прививать дітям і високодуховні цінності. У школі, яка стане найбільшою в Одесі, будуть вчитися понад 1000 дітей. Площа навчальних класів складе близько 10 тисяч квадратних метрів, а загальна площа 4-поверхового комплексу – близько 17 тисяч. Особливі вимоги до протипожежної безпеки. Школа обладнана всіма сучасними системами захисту та оповіщення.
мы по-особому относимся и к безопасности, особенно то, что касается пожарной безопасности. Учитывая вот те трагические события, которые произошли в последнее время у нас, мы взяли самую лучшую фирму с учетом того, что есть абсолютно новые нормы пожарной безопасности. Вот в этом году они вышли. Они очень жесткие, эти нормы. Я считаю, что это правильно. Мы уже используем вот эти нормы, и от них нельзя отходить. То есть в каждом классе датчик, в каждом помещении специальные двери. Сергей Васильевич уделил особое внимание пожарной сигнализации в связи с тем, что сейчас происходит у нас в нашей стране. Мы сейчас здесь устанавливаем, будем говорить, последние новшества, какие вот только придуманы по пожаротушению. Дымовые датчики, тепловые датчики, также по водяному тушению, по газотушению, порошковому тушению. Міжнародну академічну школу Одеса називають розумним будинком, де буде тепло, безпечно і комфортно, де є можливість віддаленого управління і регулювання температури як окремих приміщень, так і всієї школи в цілому. Тут навіть передбачена сучасна система інженерного захисту від землетрусу. Школа зроблена з потрійним запасом міцності і надійності конструкції. Вже сьогодні багато одеських меценатів та небайдужих містян взяли участь в будівництві грандіозного об'єкта. Зробити посильний внесок може кожен бажаючий. Для цього створено спеціальний благодійний фонд. Імена меценатів будуть написані на мармуровій дошці і назавжди увійдуть в історію створення школи майбутнього.